«Вчитель незалежності». Саме у цій номінації на національній премії Global Teacher Prize Ukraine перемогла вчителька англійської мови та зарубіжної літератури з Валяви Катерина Бігар. Жінка розповіла, чому саме вирішила спробувати себе у такому конкурсі. Мене надихнуло, напевно, те, що у мене повірили дві людини, які є мені небайдужими. Це керівник мого закладу Вікторія Георгіївна Туряниця, яка відправила мені анкету на заповнення, і моя мама, яка так само була, відправила мені цю анкету на заповнення. І буквально між цими двома повідомленнями різниця була в 2 хвилини. І я подумала, ну все, ну це доля, мені треба заповнити, мені треба поділитися тим, що я знаю. Молода вчителька розповідає, що з дитинства вже визначилася з професією, шлях обрала свідомо. Проте спеціальністю вагалася. У мене завжди було бажання стати вчителем історії. Я взагалі мріяла бути археологом. Потім вже трошки, коли мені стало більше років, я захопилася вивченням іноземної мови, тому що я хотіла пізнавати світ навколо себе, хотіла подорожувати. Після перемоги пані Катерину переповнювали емоції радості та вдячності своїм наставникам. Для мене це було неочікувано, така перемога в такій номінації, взагалі на Global Teacher Prize Ukraine. І коли я підіймалася, у мене справді, я хочу сказати щиро, було слово «дякую». Дякую від молодого покоління, цим вчителям, які вкладали в нас сили, терпіння, які будували нас як особистість. І коли мені надавали слово, то я справді щиро сказала дякую всім вчителям. Всім вчителям, які зараз навчають, всім вчителям, які пристосовуються до умов навколишнього середовища, до того, що потрібно розвиватися, рухатися, бути сучасними. Відчуття гордості за колегу та колишню ученицю переповнювали директора закладу, де працює та колись навчалася пані Катерина. Я як керівник, як вчитель, абсолютно не дивуюся цьому, тому що Катерина закінчувала наш заклад. Взагалі, Катя за своїм характером, за вдачею, вона надзвичайно цілеспрямована, надзвичайно активна і креативна. Вона у своїй практиці не боїться апробовувати інновації, стежить за сучасними освітянськими інноваціями. І я думаю, що ось перемога у цьому конкурсі, вона була абсолютно. Щасливі за улюблену вчительку і учні. Кажуть, вона для них не лише наставник, а й друг та порадник. Я думаю, це найкращий, мабуть, вчитель в нашій школі. Вона дуже-дуже гарно пояснює теми. Ну, просто неперевершена. Ми дивилися про прямий ефір. Я дуже-дуже була щаслива, що вчителька з нашої школи виграла. З такого маленького-маленького містечка. Одним із найголовніших призів стало оплачуване професійне стажування Global Teacher, на яке пані Катерина поїде вже навесні наступного року. Після перемоги зі мною зустрілися представники ISEC in Ukraine, і ми обговорили те, що зі мною буде закріплений куратор. Відповідно, він мені допомагатиме вибрати програму, яка буде якраз таки розроблена під мої бажання. Переможниця розповідає, що надихнулася перемогою та з новими силами та запалом продовжують свою титанічну працю вчителя.